Несподіване підняття зарплат просунути на голосування тишком-нишком збурило суспільство, в тому числі і самих нардепів. Заголосував і представник президентської фракції Сергій Рудик. У нього в руках проголосовані на парламентському комітеті поправки. В оригіналі ні про яку зарплату для державних службовців не йшлося. Йшлося про 1160 поправок. І от, власне, оце, бачите, цей талмуд. Це 1160 поправок в табличній формі. Скандальну поправку вніс член БПП Валерій Карпунцов. Вона передбачає виділення з бюджету для депутатських зарплат додаткових 52 мільйони гривень. В уряді одразу відрубали, грошей на це не планували і брати кошти ні звідки. Тож розраховують на здоровий глузд парламентарів. Правильно просто зрозуміти, що це була помилка. Зрозуміти, як з неї вийти, зрозуміти, як треба забезпечувати фінансування народних депутатів України, щоб ця зарплата була помірною, але достатньо для того, щоб вони абсолютно нормально працювали і їм не треба було там заглядати в кишеню до, вибачте на слові, да, до тих, хто має великі кошти. У Раді теж схаменулись через депутатські зарплати. Спікер вже безапеляційно заявив, що не поставить свій підпис під постановою. Я провів попередні консультації з головами фракцій. І хочу вам сказати, що ми вже у вівторок швидше винесемо спільну ініціативу законодавчу змінами до постанови без підняття заробітної плати. Голосування вже за тиждень, скоріш за все, рішення скасують, адже воно викликало обурення у абсолютної більшості депутатів, в тому числі у тих, хто голосував за проект бюджету 2017, де й була ця поправка. Ростислава Зарубінська, новини, телеканал «Віта».